До нас їде ревізор. Як ревізор? Як ревізор? Це репетиція комедії Миколи Гоголя «Ревізор». Режисер-постановник Орест Пастух. В обласному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького вирішили відновити виставу. Микола Валівоць, виконавець ролі Городничого, каже, п'єса сьогодні актуальна. Цей шухер, який відбувається в «Ревізорі», він аналогічно відбувається в нашій державі. Всі хабарники вважають, що вони роблять правильно все. Вони ж себе не судять, вони вважають, що він правильно, я ж нічого не брав, я і не беру, а там чуть-чуть взяв там щось до столу, там якесь броня, але так я хорошо, я все роблю для людей. Галина Чайковська у постановці Ореста Пастуха вдруге грає Анну Андріївну. Хочу сказати, що то було, ну, як на мою думку, то було, ну, просто геніально. В нього така получилася вдала дуже роль, образ. А зараз у нас великі сподівання на Сашу Віта. Він вже, можна сказати, виріс для такої ролі. І зараз ми сподіваємося, що буде хороша вдала вистава. Ми всі за нею скучили. Конфлікти та психологічні підтексти – це передають актори через свою гру на сцені, каже виконавець ролі Хлестакова Олександр Віт. Чоловік додає, образ Хлестакова – це одна з ролей, яку мріє зіграти кожен актор. Є дві дієві особи – страх і сміх. Сміх – це те, що якби ми відсторонено дивимося на цю ситуацію, ну, ситуація комічна, а все, що змушує чиновників діяти і мотивація їхніх вчинків – це є страх, який їм втілює саме персонаж Хлістакова. А глядач вже зі сторони, співставляючи ці два світи, світ Хлістакова, в якому він живе, і світ оцих чиновників, і як вони стикаються на от у цьому конфлікті, і будується, і вскривається сама проблематика. Парадокс і одночасно генії Гоголя полягає в тому, що протягом 200 років з написання п'єси не змінилася сама архетипність цієї ситуації. Він якось правильно вник в історію ментальності, намагаючись нам сказати, що люди, от ми от такі, нам би варто щось з цим зробити. Прем'єра оновленої п'єси «Ревізора» у театрі імені Михайла Старицького відбудеться 22 травня. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.